Виборів президента США лишається 2 тижні. Кандидати Камала Гарріс та Дональд Трамп користуються останніми можливостями звернутися до виборців. У хід ідуть більш жорсткі заяви, критика опонентів, інтерв'ю популярних блогерів та навіть заручення підтримкою зірок. У щотижневій рубриці «До історичних виборів США» обговорюємо найважливіше. Сьогодні із Юлією Ярмоленко, яка слідкує за штабом демократів, та Остапом Яришем, який розповість про республіканців. Вітаю, колеги. Вітаю. Вітаю. Отже, Юлю, перше питання буде до тебе. З ким Гарріс зараз веде кампанію та які її основні акценти у ці 2 вирішальні тижні? Марія, коли до виборів лишається 2 тижні, у хід іде важка артилерія. І у випадку демократів це колишній президент Барак Обама. Він досі є надзвичайно популярним серед демократів. І в наступні 2 тижні він буде дуже активно агітувати за Камалу Гарріс. Сьогодні у нього великий мітинг разом із Тімом Волсом у Мічигані, в Детройті, де очікується, що на сцену його представить корінний детройтець Емінем. А в четвер ми також очікуємо, що побачити, власне, Барака Обами із Камалою Гарріс разом на сцені. Вони дадуть старт цілій серії мітингів, які розпочнеться перший у Атланті, в Джорджії, ще одному ключовому штаті. Там вони будуть разом на сцені із відомим американським виконавцем Брюсом Спрінгстіном. Камала Гарріс понеділок цілий провела у низці ключових штатів. Це був Вісконсин, Пенсильванія і Мічиган. І не сама, а в компанії республіканки Ліз Чейні. Це колишня конгресвумен, яка голосувала за імпічмент Дональда Трампа і відома своєю послідовною жорсткою критикою колишнього президента. І ціль, власне, саме цих мітингів було, щоб привернути на свій бік голоси виборців незалежних, а також республіканців, особливо жінок-республіканок, таких як Ліз Чейні, які не хочуть бачити Дональда Трампа наступним президентом Сполучених Штатів. Ліз Чейні говорить про те, що вона каже, що Дональд Трамп – це загроза і країні, і демократії. І вона говорить до республіканців, які, можливо, не хочуть підтримувати Камалу Гарріс публічно, вона говорить про те, що їм лише варто проголосувати за неї на виборах. Давай послухаємо, якими словами вона до них звертається. Якщо подумати про рівень нестабільності, рівень безладного прийняття рішень, мізогінію, це не той, кому ви можете доручити владу, яку дає овальний кабінет. Тому ми маємо обрати, і тут не йдеться про партію, йдеться про вибір між правильним і неправильним. Я знаю багато республіканців, які кажуть, що не можуть висловити публічну підтримку. Вони турбуються про цілу низку речей, зокрема і насильство. Але вони роблять правильну річ. Я б просто нагадала людям, якщо ви хвилюєтесь, ви можете проголосувати за своїм сумлінням і ніколи нікому не сказати ні слова. І 5 листопада так зроблять мільйони республіканців. Кого ми не побачимо разом із Камалою Гарріс на сцені, то це чинного президента Джо Байдена. І тут причина очевидна – надзвичайно низькі рейтинги Джо Байдена. Ми знаємо, що зараз його роботу схвалюють лише 40% американців. І Камала Гарріс намагається акуратно від нього дистанціюватися. Але тут є велика проблема. Камала Гарріс досі чітко не може відповісти на питання, що би вона на посаді президента зробила інакше, ніж це зробив Джо Байден. А це питання, які їй не втомлюється ставити. Остапе, своєю чергою Трамп заручився підтримкою Ілона Маска і натомість пообіцяв зробити його головою комісії із ефективності уряду. Маск не лише з'являється на ралі Трампа, а й пообіцяв грошову винагороду виборцям у ключових штатах, які підпишуть відповідну петицію. Це також робив цими вихідними молдовський олігарх Ілон Шор, агітуючи людей голосувати за проросійських кандидатів. Отже, Остапе, розкажи, яка роль Маска у кампанії Трампа? Зараз обіцяє до 5 листопада щодня розігрувати по 1 мільйону доларів серед виборців, які підпишуть його петицію про підтримку першої та другої поправки до Конституції Сполучених Штатів, які гарантують право на свободу слова та право на володіння зброєю. Про це він заявив на одному із мітингів, виступаючи на підтримку Дональда Трампа. Щоб виграти 1 мільйон від Маска, Марія, окрім самого підпису петиції, потрібно бути також зареєстрованим виборцем у Сполучених Штатів, незалежно від якої партії. І також друга умова це проживати в одному із критичних 7 штатів, мінливих штатів, які можуть визначити хід цього голосування. Ось такі умови розіграшу від Ілона Маска. Крім цього, за підпис петиції у штаті Пенсильванія Ілон Маск пропонує додатково і гарантовано $100
кожному із тих людей, які цю петицію підпишуть. Губернатор Пенсільванії, демократ Джош Шапіро, вже розкритикував такий крок, сказав, що це викликає глибоку стурбованість і заявив, що правоохоронні органи мають звернути на це увагу. Насправді, такий розіграш Маска також викликав бурхливу дискусію серед експертів з виборчого права у Сполучених Штатах. Дехто говорить про те, що це може кваліфікуватися як підкуп виборців, звертаючи увагу на те, що однією з умов, аби виграти 1 мільйон, є те, аби бути зареєстрованим виборцем. І нагадаю, що виплати за реєстрацію є у Сполучених Штатах незаконними. Таку думку висловлюють експерти. Давай послухаємо одну із них. За словами експертів із виборчого права, з якими я спілкувався, проблема розіграшу Маска на мільйон доларів полягає в тому, що платити людям за голосування чи реєстрацію на виборах є незаконним. І оскільки у петиції, яку люди підписують, щоб виграти мільйон доларів, дрібним шрифтом вказано, що ви маєте бути зареєстрованими на виборах, експерти, з якими я спілкувався, кажуть, що це якраз підходить та нависає над межею закону. Марія, втім, інші експерти відкидають таку думку. Вони кажуть, що більшість виборців у США вже є зареєстрованими, і Ілон Маск не платить прямо за реєстрацію, він платить за підпис петиції, не вказуючи те, що це є прив'язано до якихось інших умов. Давай послухаємо думку іншого експерта. Я дещо здивований, що демократи багато скаржаться на це, замість того, аби сказати всім своїм людям: «Підіть і візьміть гроші Трампа чи Маска, підіть і візьміть їх. Ви могли б це зробити». Так, це те, що може спонукати небагатьох людей зареєструватися, які інакше б цього не зробили. Радше за все, це будуть ті люди, які, якщо потім і проголосують, то проголосують за Трампа. Але я не думаю, що ця ситуація може розглядатися як незаконний платіж за реєстрацію. Остапе, дуже коротко, Дональд Трамп зробив кілька жорсткіших заяв щодо російського диктатора Путіна. Розкажи, будь ласка, про це. Дійсно, у інтерв'ю Wall Street Journal цими вихідними Трамп згадав, що начебто він мав розмову з Путіним перед вторгненням і попереджав начебто Путіна не вторгатися в Україну. Інакше, каже Трамп, він би розбомбив Москву. Ось така заява була від колишнього президента. Втім, він не повідомив про обставини чи коли відбулася така розмова. Також Дональд Трамп, вочевидь, зараз звертає увагу і на польську діаспору в Сполучених Штатах. На вихідних він підписав заяву комеморацію пам'яті священника, католицького священника Єжи Попелюшко, якого замордувала польська комуністична поліція у 80-х роках. Таким чином, звертаючись саме до польської діаспори, до польських виборців, оглядачі кажуть, що зараз таким чином колишній президент намагається апелювати до тих американців, для яких є важливою підтримка України. А як своєю чергою до виборців, які походять зі Східної Європи, апелює Гарріс? Знаєш, Марія, ми всі, напевно, здивувалися, коли під час дебатів у вересні Камала Гарріс сказала, що зараз 800 тисяч польських американців ретельно стежать за тим, що говорить Дональд Трамп про підтримку України. І дійсно, в кампанії Гарріс кажуть, що вони активно працюють із польською діаспорою, але не лише, також з українською і діаспорами інших східноєвропейських країн. Це діаспори, яким дуже важлива підтримка України, і які, дуже багато з них, живуть саме в Пенсильванії, Мічигані і Вісконсині. І саме в Пенсильванії є активна робота. У компанії Гарріс сказали нам, що у них є спеціальний директор із роботи із діаспорою. Вони проводять різні агітаційні заходи, щотижня проводять обдзвони, також проводять автобусні тури із голівудськими зірками польського походження. Все для того, щоб, як кажуть у компанії, продемонструвати різницю у підходах, якою може бути політика потенційно президентки Гарріс проти потенційної політики президента Дональда Трампа. Все це спрямовано на те, щоб активізувати цю громаду, як кажуть у цій кампанії, щоб, по-перше, заслужити їхній голос, а по-друге, мотивувати їх прийти і проголосувати на виборах. Але, Марія, важливо сказати, що попри те, що для цієї виборчої групи, безумовно, важлива підтримка України, це не означає, що ці люди автоматично голосують за Гарріс. Багато з них, особливо в штаті Пенсильванія, говорять про те, що вони вважають, що і Дональд Трамп не облишить Україну, і він має план, як закінчити російську війну. Тому, знову ж таки, боротьба за ці голоси в ключовому штаті Пенсильванія триває і буде тривати до дня виборів.